6 кілометрів комунікацій та оновлення тягових підстанцій. У Дніпрі будують нову контактну мережу для подовження тролейбусної лінії до житлового масиву «Перемога-6». Рух пройде проспектом Героїв від бульвару Слави до провулку Добровольців і далі у зворотному напрямку до вулиці Космічної. Таким чином житломасив «Перемога» повністю охоплять тролейбусним сполученням. Коли планують завершити роботи, знають журналісти «Відкритого». Пан Микола давно мешкає на житловому масиві «Перемога-6». Каже, із громадського транспорту тут курсують лише маршрутки. Тому в години пік на кінцевих зупинках автобусів вишикуються довжелезні черги. Тож тролейбусів справді не вистачає. Маршрутки повні, кондиціонерів ні, їздити невозможно. Все-таки шостий тролейбус пустили, там кондиціонер є. Ну а чого б нам так? В міськраді кажуть, в цьому мікрорайоні мешкає 30 тисяч дніпрян. Щоб зробити їх життя більш зручним і комфортним, вирішили продовжити маршрут 12-го тролейбуса до 6-го масиву. Він рухатиметься по проспекту Героїв від бульвару Слави до провулку Добровольців. Зараз електротранспортники створюють відповідну інфраструктуру. Будують контактну мережу, прокладають підземні кабелі, встановлюють нові опори. Согласно проекту, ми повинні смонтировать более 6 километров контактной сети, порядка 200 опор, 7,5 километров подземной кабельной линии для питания контактной сети, вот. Обустроїть 11 карманів. Роботи на об'єкті стартували наприкінці травня. В профільному департаменті міськради кажуть, запуск подовженого маршруту дозволить охопити тролейбусним сполученням увесь житловий масив «Перемога-6». На маршруті планують збільшити кількість тролейбусів та водіїв, що дозволить скоротити інтервал руху до 10-15 хвилин. А працюватиме 12-й тролейбус із 6 до 22-ї години. Ми знаходимося на конечной остановке, так называемый разворотный круг. Здесь также будет устроена диспетчерская станция. И в рамках этого проекта также были реконструированы две тяговые подстанции. Это 17 и 19. Находятся они на жилмассиве Победа-5, Победа-4. Для того, чтобы возможность была пропитати цей кусочок лінії. Кошторис проєкту – 46 мільйонів гривень. Завершити роботи і запустити 12-й тролейбус за подовженим маршрутом планують до Дня міста. Стас Коновалов, Володимир Туркулець, ОУП Ньюз, телеканал «Відкритий».